далее Симба Спорт, и сегодня я буду сам сниматься на YouTube. Но сначала подпишись и поставь лайк. Не, без ходи. Сегодня я вам покажу обзор на нашу новую беседку. Беседку. Ну, когда буду видеооператор. Уже таке было видео на канале. Еще будет. И на одно. Ну, тут, короче, у нас идет работа, еще достраивается. Ну, она еще достраивается. Но, в принципе, вам уже показать можно. Я думаю, можно показывать. Давайте по порядку. Начнем с крыши. Тут у нас балки и шифер. Ну, короче, блин, если бы был кадр, я бы вам показал. Тут, короче, случилась беда. Мы когда запирали вот цей, ну, не цей, а шифер. Ну, такий похожий. Да, ми, короче, запарили його. І він вся конструкція у нас просто взяла і впала. І побився шифер, і того ми вирішили тут кусками використовувати. Ну, воно теж, в принципі, нормально. Отут там поставили балку, в принципі. Ну, вона чуть-чуть висока, ну, може потім підріжеться, а може і не будемо підріжати, не знаю. Коротше, тут у нас лавочка, це Коля зробив, плюс стол. У нас там поки бедлам, ну там теж буде стол. І ми поки принесли стол сюди. Ну, тут нам яблук дали, плюс все ще є у нас лавочка. Ну, ця лавочка, вона тут... Общем, надежно так. Тільки з одної сторони. Да. І прикольно, бо тому що тут іменно за цієї сторони не дує вітер, а завжди вітер дує почти з тої сторони. Но ми ще, я ж кажу, не готові, тому що ми ще плануємо тут зробити типу, ну, типа, стінки. Ну, стінку я, да, да. Щоб була як настоящі бесідки, ось це у нас тут. Ідуть, коротше, ще роботи. Ну, я думаю, коли буде точно все готово, ми вам обов'язково покажемо. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока. С вами был я, Макс.